значної шкоди, яка б вплинула на стан боєздатності Збройних сил України, ця подія не завдала. Хоча, звичайно, що втрати значні. На сьогодні сили і засоби, які знаходяться в зоні проведення тактичної операції, повністю забезпечені боєприпасами, озброєнням і технікою. І їх запаси є для того, щоб виконати задачу в зоні АТО. На інших складах і базах збереження достатньо озброєння боєприпасів для того, щоб виконати задачу, яка стоїть перед збройними силами.